Розпочали з аналізу ситуації щодо виплати в області зарплатних боргів. За 9 місяців року, кажуть соціальні працівники, вдалося погасити 10 мільйонів 700 тисяч гривень. 23 підприємства краю повністю розрахувалися зі своїми найманими працівниками. Проте, поки одні ліквідовували заборгованість, інші її нарощували. У результаті показники негативні. Загальний борг із заробітної плати по області у порівнянні до початку року зріс. Це з 9,9 до 13 мільйонів 600 тисяч гривень. Правда, станом вже на 1.11 у нас є інформація, борг складає 11 мільйонів 800 тисяч гривень. Наростили борги і заробітної плати на економічних активних підприємствах. Найбільше, знову ж таки, у містах Кам'янець-Подільський – це 434 тисячі гривень і Хмельницький. Більше 6 мільйонів гривень зарплатного боргу рахується за підприємствами, підпорядкованими центральним органам виконавчої влади. 1 700 000 боргують комунальні установи. Затверджені графіки погашення заборгованості не виконуються у багатьох районах і містах. А за рівнем заробітної плати Хмельниччина наразі на 16-му місці в країні. Найнижчі доходи зафіксовані в Ярмолинецькому, Городоцькому, Полонському і Білогірському районах. Проте не всі показники в роботі органів соцзахисту краю мають від'ємне значення. Від початку цього року соціальні працівники області успішно долають всі численні нововведення уряду. Мова йде про запровадження нового порядку нарахування субсидій, компенсації на оплату деяких видів комунальних послуг, додаткове навантаження, пов'язане з оформленням відповідних паперів і допомоги для переселенців із Криму і зони АТО, а також грошові призначення для учасників бойових дій. Приміром, на сьогодні в краї своєчасно і в повному обсязі виплачують всі види державної соціальної допомоги. За 9 місяців нараховано на суму 1 мільярд 33 мільйона гривень. Заборгованості по виплаті цих допомог нас не допущено. Соціальні працівники стежать і за наданням пільг, особливо що стосується реального їх фінансування. Нараховано пільг на загальну суму 137 мільйонів 800 тисяч гривень, з яких профінансовано 123 мільйони. До початку опалювального сезону отримали пільгу готівкою на придбання твердого палива 17 тисяч пільговиків, що складає 94,7% від загальної кількості осіб, які мають право на пільги. Водночас не в усіх районах взялися до оформлення компенсацій на оплату деяких видів комунальних послуг у зв'язку з підвищенням тарифів. У нас звернулися за наданням компенсації 203 сім'ї. Компенсацію призначено 130 сім'ям на суму 39, ну майже 40 тисяч гривень. На сьогодні призначено компенсацію 159 сім'ям. Разом з тим не призначено жодної компенсації Віньковецькому, Новоушицькому, Полонському, Славутському, Шепетівському та Ярмолинецькому районам. Нагальне питання – допомога вимушеним біженцям або переселенцям із Криму та зони проведення антитерористичної операції. Їх органи соцзахисту мають не лише взяти на облік, а й забезпечити адресною матеріальною допомогою і сприяти оформленню відповідних документів. На сьогодні в нас є 2,5 тисячі таких громадян. До нас ви їм облікували 1095, призначено 927, ну і по 151, значить, поки що в опрацюванні знаходяться документи. Їм надається одноразова грошова допомога. На місцях ви повинні прийняти відповідні розпорядження, рішення та створити такі комісії, і ви повинні забезпечити діяльність цих комісій. Цього разу члени колегії Департаменту соцзахисту області говорили не лише про власну роботу, а ще й про люстрацію або виконання закону України про очищення влади. Для цього запросили фахівців з головного управління юстиції в краї. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.